Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. В березні місяці проводиться Міжнародний день заходів, присвячений хворобам нирки. Статистично відомо, що близько 10% населення хворіють хворобами нирок, скажімо так. Це різні захворювання. І для того, щоб своєчасно ці хвороби діагностувати, для того, щоб надавати високопрофесійну допомогу, створено багато різних закладів, як в світі, так і в державі, і в тому числі в нашій області. Для того, щоб ми з вами в всьому цьому вирі лікувальних закладів і хвороб розібралися, ми сьогодні запросили в студію відомого уролога, я скажу так, що високого професіонала в своїй справі, голову Асоціації лікарів-урологів області, доктора медичних наук Олексія Олексійовича Підбурняка. Доброго вам здоров'я, Олексійович. Доброго здоров'я. Олексій Олексійович, наша статистика обласна, вона відповідає от таким міжнародним статистичним даним щодо 10% населення з враженими нирками? Так, наша статистика відповідає, і ті статистичні дані, які ми отримуємо, це конгломерат даних, які ми стаціонарних відділень, плюс поліклінічні відділення, хворі, які звертаються за допомогою і не госпіталізуються. І на сьогодні проблема патології нирок стає все актуальніше і актуальніше. Чому стає актуальніше? Тому що, якщо раніше вважалося, що є хвороби, які не ниркові, то в кінечному результаті органом мішенью, які вражаються при різні патології, є нирки. І День нирки, який присвячений захисту від хвороб нирок і пов'язаний з цим ожирінням, про це ще раз говорить, тому що ожиріння як таке, це є як епідемія, тому що за даними на 2014 рік більше 1,9 мільярда людей у світі хворіють на надлишкову вагу. З них 600 мільйонів – це хворі з ожирінням. І причому ожиріння діагностується тоді, коли індекс маси тіла, це співвідношення ваги до росту в квадраті, більше, ніж 30 показник, 30 кілограм на метр квадратний. А після 40, і коли приєднується патологія, пов'язана з ожирінням, це вже так називаємо морбітне ожиріння. Але само ожиріння – це є як складова частина так званого метаболічного синдрому. Це біч, який на сьогодній день вражає більшість населення, і основні прояви його – це інсулінорезистентність, або так званий цукровий діабет другого типу, артеріальна гіпертензія, порушення в обміні білків і розвиток висцерального ожиріння. Олексій, все, що ви сказали, це, знаєте, що от асоціація з лишньою вага – це гіпертонія, а за все інше люди не говорять, і дуже рідко про це говорять медичні працівники. Це дуже важливо знати, що вражається і нирка в тому числі. І тим більше, що на сьогодні, за даними нашої статистики, тому що в нас в обласній лікарні знаходиться обласне відділення екстракорпоральної детоксикації, розташовано центр гемодіалізу, першопричиною виходу в ниркову недостатність – це є іменно порушення враження нирок на фоні обмінних процесів. Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, запальні захворювання, плюс артеріальна гіпертензія, яка приводить до нефроангіосклерозу. І це проявляється розвитком ниркової недостатності. А розвиток ниркової недостатності закінчується застосуванням екстракорпоральних методів. Це гемодіаліз, це перитонеальний діаліз. Це дороговартісні методи. Я вам хочу на сьогодні сказати… Підтримки життя. Це навіть не працездатності. Для держави рік лікування хворого на ниркову недостатність 5-го ступеню, який перебуває на гемодіалізі, обходиться 270 тисяч гривень. Жодної хвороби немає, на яку би держава виділяла такі гроші. У нас на сьогодні в області знаходиться 230 чоловік на гемодіалізі. І це недостатня кількість, їх значно більше, але не всіх ми можемо забезпечити, незважаючи на те, що є центр в Хмельницькому, є філії в Шепетівці, Староконстантинові, Кам'янець-Подільському. На часі відкриття в Хмельницькій міській лікарні філії діалізу, і цих хворих є багато. Їхня основна проблема полягає в тому, що
апаратними методами ми життя продовжуємо, але, на жаль, ми не можемо забезпечити якість, належну якість життя. І тому пацієнтів стає більше, а невдоволеність їх аналогічно зростає, тому що вони живуть, вони хочуть бути активними, але вони постійно прив'язані до діалізу, якість життя. Яка мережа в області створена для того, щоб діагностувати хворобу нирок? От, де є спеціалісти, фахівці цього напрямку? Ну, на сьогодні основна концентрація спеціалістів, які займаються хворобами нирок, це обласна лікарня, відділення нефрології, відділення урології. Займається також як частково відділення детоксикації. Збереглася поліклінічна служба. Збереглася нефрологічна служба ще в міській лікарні. І є лікарі, нефрологи в районних лікарнях. Але, на жаль, реформа, яка на меті має зменшення кількості вузьких спеціалістів на первинному і вторинних ланках, приводить до того, що втрачається розуміння нефрологічної патології як такової, нефрологічної і урологічної. Якщо ми говоримо про сімейного лікаря, який повинен запідозрити хворобу і направити далі, то це зможе бути зробити лише в обласному центрі, буде вузький спеціаліст. І на сьогодні день стоїть питання створення потужного центру, який би займався патологією нирки від початку до кінця. Це буде не тільки практичний центр, це буде освітній центр. Там лікарі можуть проходити тематичні курси вдосконалення, в тому числі є кафедра і передистанційні цикли. І в нас є велика база на обласній лікарні. З вашого дозволу, ми подивимося сюжет і побачимо, який зараз рівень є відділення обласної лікарні. Будь ласка, покажіть сюжет. Основна функція нирок – очищення крові від токсинів та відходів, які накопичуються у процесі травлення. Тож працюють вони без перепочинку. Щохвилини до них надходить 1300 мл крові. Тиск у нирковій артерії, що відходить від аорти, досить високий, і за якихось 4-5 хвилин через нирки людини проходить уся кров, яка циркулює в організмі. Фактично за добу вони встигають 50 разів повністю очистити кров. Тому так важливо, щоб ці органи були здорові. Мікроби, інфекційні збудники, токсини – все найшкідливіше проходить через наші нирки, і саме тому творець створив цей орган парним та наділив потужним запасом сили і міцності. Нирки могли б служити вам добрих 1,5 літ, якби ми самі не вкорочували їм віку своїми нерозважливими вчинками та ризиковою поведінкою. Окрім усіх шлаків, нирки також виділяють щодоби в дорослої людини до 1,5 літра сечі. Якщо одна нирка з якихось причин перестає бути таким потужним фільтром організму, її функції перебирає на себе інша. Людям, у котрих відмовили обидва органи, потрібно кілька разів на тиждень призначати процедуру гемодіалізу. Таких пацієнтів лише в нашому краї більше 200. Поліпшити якість їхнього життя могла б пересадка донорської нирки. І все ж українським хірургам вдалося опанувати останніми роками новітні методики ощадних операцій, котрі дають змогу зберегти орган. Місто Хмельницький ще не має офіційного статусу регіонального урологічного центру, але чверть пацієнтів відділення – це хворі з навколишніх областей України та Києва, які вже давно їдуть сюди, бо знають, що подільські лікарі готові надати меддопомогу на рівні кращих європейських клінік. Свого часу стараннями нашого земляка, професора Миколи Петровича Чорнобрового, на базі обласної лікарні була створена школа хірургів, одна з найкращих в Україні. Подоляни серед перших на теренах колишнього Союзу застосували технології, що стали згодом прообразом органозберігаючих операцій. Але час минає, а хірургія Заходу стрімко розвивається. Поїхали, подивилися, побачили, як це вдалося залучити і завести ці технології. Є в них зараз абсолютно сучасні, але дуже дороговартісні, які ми тільки можемо, знаємо, бачимо, але можемо тільки мріяти про це. Я маю на увазі залучення робототехніки до виконання складних хірургічних втручань. І це на часі, я думаю, в Україні також, але для прикладу, Росія змогла собі дозволити при тих коштах, які вони мають, мати всього тільки 10 роботів на всю свою велику країну. У нас, на жаль, на сьогоднішній день буквально
мені ще невідомо про появлення таких приладів. Для прикладу, в Європі їх вже більше за 700, в Німеччині, в Америці, в Сполучених Штатах Америки біля 2000 і таке інше. От такий рівень у нас розвитку. Українська медицина переживає складний період реформ. Утім, жодні новації не зроблять нас, українців, здоровішими, якщо ми самі не будемо дбати про своє самопочуття і здоров'я. І не навчимося приходити до лікаря не тоді, коли вже не сила терпіти біль, а з метою профілактики. 7-8 операцій щодня, класичних і малоінвазивних. Такі будні цього відділення. За цифрами долі людські, комусь пощастило і медики рятують орган, інші вчаться жити зі своєю проблемою. Олексій Васильович, дуже приємно бачити людей, які організували роботу цього відділення. Це Юрій Васильович Шевченкевич, це Станіслав Антонович Собчинський. Але час міняється. На жаль, от те все, що ці люди зробили руками, розумом і такою важкою працею, він потрошки відходить. Все-таки стає на перше місце робототехніка, сучасні методи, менш травмуючі, більш ефективні в лікуванні. І я абсолютно вас розумію, тому що потрібен центр. Хвороба нирок в переважній більшості – це хронічна хвороба, це пожиттєва хвороба, чи все-таки хвороба нирок в переважній більшості – виліковна хвороба? Як на вашу думку? Виліковні чи залишається хронізація процесу? Переважно більше залишається хронізація процесу. Чому так? Тому що якщо ми говоримо про запальні хвороби, наприклад, той же самий хронічний пілонефріт чи гострий пілонефріт, завжди є причина, є збудники, завжди є причина або порушене кровопостачання, або порушений відток усичі. Навіть усунувши цю причину, ми не можемо 100% бути впевнені, що ніколи більше не буде запалення. Тому, крім лікування, завжди є рекомендації, які лікарі надають. І це дуже важливо. Чому? Тому що якщо навіть прооперувавши хворого, ми досягаємо якогось певного терміну перебування в стаціонарі, потім хворий вертається до свого звичайного життя, йому треба там годувати сім'ю, заробляти гроші, він не може часу, тривалий час лежати на лікарняному ліжку, але йому потрібна реабілітація. Для цього повинні працювати вже лікарі-нефрологи, які будуть давати рекомендації, будуть в амбулаторному порядку їх консультувати. І процес контролю за своїм здоров'ям, він ж не зупинний. Не можна сьогодні бути здоровим, а завтра сказати, я вже нічого не буду робити, бо я завжди буду здоровим. Тим більше з віком. От ваша думка про те, що потрібен центр, вона є дуже актуальна. Так. Велика кількість хронічних хворих, бажання і необхідність сконцентрувати якесь дороговартісне, якісне обладнання спеціалістів, які працювали на ньому, це можливо тільки в одному місті, тому що це великі кошти, це великі кошти. І тим більше, що на сьогодні ми отримали підтримку і медичне обладнання, яке створюється, воно має певний запас прочності, але воно повинно працювати максимально. Не може бути такого, що ми придбали дороговартісне обладнання, його поставили, накрили і, можливо, раз в тиждень ми його використаємо. Обладнання повинно працювати з 8 ранку до 8 вечора, в 2-3 зміни, тому що це обладнання старіє. Якщо на ньому не працювати, його не використати, через 3 роки воно вже буде старе і вже не буде відповідати. Закінчуються терміни обслуговування за власне. А якщо максимально використавши обладнання, ми отримаємо максимальний результат, тоді воно буде оправдане. І тоді влада буде розуміти, чому вкладати треба такі кошти в здоров'я нації. І тим більше фахівці, в принципі, готові. Чому центр? Ще ми говоримо про центр. Тому що іноді на Заході є проблема в тому, що молоді спеціалісти, які володіли сучасними ендоскопічними методами, не можуть справитися з ускладненнями, не можуть провести відкриту операцію. Тому цей симбіоз досвіду, вміння оперувати відкритими і певна розумна амбіційність і авантюризм, щоб оперувати ендоскопічно, вона повинна поєднуватися тоді, коли, не дай Бог, щось не можна зробити ендоскопічно, це можна зробити відкрито, але це буде на високому фаховому рівні. Буде проконсультований лікарем-нефрологом для того, щоб пройти обстеження і після операції. А питання, то, що ми говорили, якість життя при хворих на гемодіаліз. В світі
Гемодіаліз паралельно розвивається з пересадкою нирки, але хворі, які потребують високої якості життя, погоджуються на пересадку нирки. Я вам хочу сказати, що технічно виконання пересадки нирки – це не саме складна операція взагалі в урології. В світі після закінчення так званої інтернатури лікар-уролог має провести пересадку нирки самостійно. Це рівень, скажімо так, нашої другої, максимум першої категорії хірурга – пересадка нирки. Але підготовка, необхідність діаліза, потім після операції спостереження, і це все можна робити вже в нас на сьогодні. Ну, в нас немає законодавчої бази. Так, але ми, ну, розумієте, питання законодавчої бази полягає лише в зміні розуміння. Чи хворий ізначально погоджується на те, що його органи можуть бути використані на пересадку? Це так звана презумпція згоди? Або обов'язково його треба питати? Скажімо так, ну, кожен житель України, кожен громадянин держави. Або його мусять питати завжди при, ну, вже не його, а його родичів, чи вони згодні, щоб його органи були. Але я вам хочу сказати, що в світі 50 на 50. Немає однозначно, що всі згоджуються. Ні, ні. Найбільше в Сполучених Штатах Америки. Я читав, там більше трошки 50% людей мають прямо в посвідченні водійському запису. Але є країни, наприклад, та ж саме Іспанія і Італія, де, от, наприклад, за Іспанія взята за приклад розвитку трансплантології як такової. Там це розвиток найкращий. Це багато залежить і розуміння від роботи засобів масової інформації. В Європі це найкраще. В Іспанії. В Іспанії. Да, в Іспанії. Іменно в Іспанії. Звісно, ще потрібен відповідний супровід. Тобто орган має якийсь час зберігатись, генетичний підбір буває. Так, це надзвичайно велика праця. Надзвичайно велика праця, і це повинно відбуватися на рівні держави. На рівні держави повинні бути розуміння необхідності здоров'я нації. А ми на місці, ми виконавці, ми готові до цього. Ми готові до цього і ми готові взяти на себе ініціативу для того, щоб це зробити. Я впевнений, що влада в стані підтримати місцева влада створення центру і забезпечення його діяльності, але обладнання – це… Я вам хочу сказати, що ми на сьогоднішній день маємо все необхідне обладнання, щоб цим займатися. Все. Вплоть до того, що ми можемо… Ну, для того, щоб пересадити нирку, треба цю нирку взяти. Так. Донор має бути. І має бути реципієнт, кому пересадити нирку. Ми готові робити це лапароскопічно. Ми володіємо цією технікою. У нас є прекрасніше відділення гемодіалізу. У нас є абсолютно підготовлені лікарі, висококваліфіковані нефрологи, які готові цього пацієнта вести від того часу, коли виявлена хвороба, довести його до етапу пересадки нирки і далі за ним спостерігати. В нас особистості вже є. Вже є із-за того, що ми працюємо в такому закладі, де нас стимулює бути кращими, читати, вміти, їздити і вчитися. Тому обладнання там сверхъестественно не треба. У нас воно вже все є. Давайте подивимося ще один сюжет. Покажіть, будь ласка, нам сюжет. Лікувальне харчування для таких пацієнтів має стати способом життя. Дієти можуть відрізнятися у залежності від форми і стадії захворювання, тож підкоректувати таке меню повинен безумовно спеціаліст. Загалом важливу роль у запобіганні ниркових хвороб відіграють продукти з великим вмістом вітаміну А. Тому на вашому столі мають бути завжди перець, обліпиха, спаржа, петрушка. Дієтологи радять полюбити гарбуз. У цьому овочі чимало вітаміну С. Можна їсти його з кашею, зробити салат чи наточити соку. А також можна запекти у духовці і солодкувати м'якуш. Це вже як кому до вподоби. Доречні будуть також яблука і сливи. У них багато пектину, спеціальної речовини, що виводить токсин з організму. З народної медицини застосовують як імуномодулюючий засіб напої із шипшини та журавлини. Допоможуть покращити кровопостачання у нирках – висівки, завдяки значному вмісту вітамінів групи В. Важливі жирні кислоти ми можемо отримати з морепродуктів, зокрема оселедець і тріска, окрім цих важливих мікроелементів, містять ще й вітамін D. Щоб ваші нирки були здоровими, дотримуйтесь правил дрібного харчування. Їжте кілька разів маленькими порціями. Обмежте вживання солі та гострих спецій. Уникайте продуктів, які можуть спонукати до утворення камінців.
відмовтися від усього жирного, копченого і маринованого. Краще готувати їжу відварну або запечену, шкідливий для здоров'я нирок і алкоголь. Олексій Олексійович, прекрасний сюжет. Безумовно, їжа впливає на здоров'я, і ми не маємо в цьому сумнівів. Ви знаєте, що ще є така річ, яка відома, ну, за межами області. Урологічне відділення обласної лікарні. І ви робите унікальні оперативні втручання. От, що зараз робить область таке, що не робить, ну, Вінницька область, наприклад, Тернопільська? Переважно більше зосереджена на ендовідеохірургічних оперативних втручаннях, так звана малоінвазивна урологія. На сьогодні в нас, скажімо так, 95% виконується відкрито, верніше, ендоскопічно, і 5% оперується відкрито. В принципі, лише не виконуються радикальні оперативні втручання при онкопатології, крім захворювання нирок. Тому що і нирки на сьогодні ми оперуємо ендоскопічно. Сечокам'яна хвороба всіх рівнів, починаючи нирки, сечоводи, сечовий міхур, ми оперуємо ендоскопічно. Аномалії розвитку ми оперуємо ендоскопічно. Пластики, кісти, пухлини нирки, в тому числі резекції. Що важливо, що пухлина нирки, раніше була тільки видалення нирки на цьому все. На сьогодні доведено, що якість життя і наявність у пацієнта двох нирок набагато краще, ніж одної. Тривалість життя після видалення пухлини і всієї нирки однакова. Але маючи дві нирки, пацієнт набагато впевненіше себе відчуває. І на сьогодні ми робимо ці операції ендоскопічно. Термін перебування в стаціонарі при ендоскопічних операціях скоротився з 10 до 4 діб. Середній термін – це перебування. А якщо ми говоримо про перебування на лікарняному, то скоротився з 31 до 17. Якщо просто порахувати зменшення терміну перебування в стаціонарі плюс зменшення виплат по лікарняних листах, які хворий з 31 до 17 днів зменшився, ми за рік отримуємо економію державних коштів близько 600 тисяч. Близько 600 тисяч – це на етапі того, що ми маємо. Ендоскопічна стойка якоїсь там, скажімо, поважної фірми, по типу там Лімпул, Шторц, ще щось, коштує приблизно 1,5 мільйона. Але це 2 роки і абсолютно... І держава отримує, да, зиск. Да, отримує. Олексій, яким чином попасти подолянам на прийом до лікаря-уролога? Без направлення сімейного лікаря це можливо? От ми почали з цього розмову і, на жаль, це актуальне питання. Ну, ми ще не перейшли до реформованої медицини і не полишили ще наслідки радянської медицини. Тому в законодавстві чітко прописано, що хворий може вибрати лікаря, кого захоче. Кого захоче, він може вибрати. Щодо сімейної медицини, сімейного лікаря, питання лише в фінансовій підтримці цього хворого. Якщо не буде направлення за сімейним лікарем, то тоді держава не зможе повністю безкоштовно забезпечити цього пацієнта, не буде повернення коштів за ліки і все остальне. Йому прийдеться самому. Да, самому купляти. Але якщо хвилює кінцевий результат і хворий буде оглянутий урологом, він може після огляду уролога вернутися до сімейного лікаря, пояснити, як що, і сімейний лікар дійсно його направить, якщо дійсно буде в цьому проблема. Звернутися до лікарів-урологів, кожна поліклініка має лікаря-уролога. Обласна консультативна поліклініка, є лікар-уролог, який веде прийом. За необхідністю, я переконаний, що ніхто з лікарів не відмовить, навіть якщо в приватному плані звернутися і просити про допомогу, тому що це хвороба, здоров'я і не завжди... Знаєте що, і слава Богу, що ці відносини поки в нас залишились. Олексій Олексійович, Олексій Олексійович, на жаль, програма закінчується. Що ви побажали подолянам? В першу чергу, я як лікар бажаю здоров'я. Але розуміння того, що здоров'я в руках самих наших подолян – це важливіше. І завжди про це треба нагадувати, тому що лікар має діло з хворобою. А здоров'я – це в руках самого пацієнта. Тому я вам вважаю, щоб ваше розуміння здоров'я було на першому плані і було основним пріоритетом в вашому житті. А з хворобами будемо справлятися ми на високому рівні. І я переконаний, що з державною підтримкою.
Олексій Васильович, дякую вам за участь в програмі. Я теж бажаю вам і вашій родині, яка складається теж з медичних працівників, здоров'я і успіхів у вашій повсякденній роботі. Шановні подоляни, я думаю, що канал «Поділля Центр» завжди інформує вас про досягнення в медицині на програмі «Здорові будемо». І я хочу вам сказати, що для того, щоб ви отримали висококваліфіковану допомогу, не спішіть їхати за межі області. В області на сьогоднішній день практично у всіх сферах медицини є прекрасні спеціалісти. І допомога надається на самому високому рівні, яка тільки є в нашій державі. Тому пам'ятайте про це, бережіть своє здоров'я і будьте здорові. До наступних зустрічей!